при реальной конкуренции с русским языком украинский рано или поздно исчезнет. За інформацією Офісу Уповноваженого, за 6 місяців 2023 року надійшло 2020 звернень громадян щодо порушення мовного закону. Очолюють антирейтинг порушень Київ, Харків, Одеса та Дніпро. З глузду з'їхав чи що? Здавалося, в моїй інформаційній бульбашці все прекрасно. Всі усвідомлюють важливість української мови та культури, люди переходять масово на українську. Українізація несеться на всіх парах. Але якщо вийти за межі свого патріотичного середовища і загуглити «російська мова скандал», то трошки прозріваєш. Бо в тому сегменті сьогодні, на другому році повномасштабної війни з Росією, можна побачити, наприклад, мужчину в Харкові, який не восприймає український язик, тому що він дебільний. Я не підтримую, щоб... обслуживающий персонал розмовляв на українському язикі. І сравнити той український язик, який преподавали мне в школе, и который сейчас новояз. Это не украинский язык, это дебильный язык. А в одеському епіцентрі можна зустріти жіночку, яка на українську мову відповідає, що вона не бандерлога, щоб з нею так розговарювати. Бандерлоги ви ці сраки, які ще не вбили. Росія старається всіх убивати. Нічого, скоро вже вас не буде. Або ж в готелі Одеси, де гостя обурюється, що молоді працівниці спілкуються українською. Потому что это вообще не модно. И чтобы вы с пацанами так вот встречаетесь, где ты, я хочу тебе, но ты же хвост. В одному з київських магазинів «Конфіскат» ви зустрінете охоронця, який на прохання спілкуватись українською розкаже вам, що Київ – російськомовне місто. Київ – російськомовний город. Хорошо. Хорошо. І це ми ще не вдавалися в скандали в освітньому процесі. У приватному виші проректор відмовився переходити на українську, коли студентка заявила, що російська для неї неприйнятна. Натомість почав принижувати дівчину та навіть погрожував її відрахуванням. Батьків образили тексти, за якими їхніх дітей вчать англійської мови. Ані українці, но їх рідний язик – русський. Оце вже було та грань. Яку я вже не витримаю. Ну, я перепрошую, розумію, що вам важко, але ви можете, будь ласка, перейти на українську мову? А то що буде, Саша? Ну, просто якби вже рік повномасштабної війни і трохи неприємно слухати російською. Я вам розрішаю не приходити до мене на лекцію і в Moodle, і в підручниках все подається на українській мові. Будь ласка, можете опановувати там. А коли ми зустрінемось з вами на іспиті, я з вами буду обов'язково розмовляти на російській. Усі ці приклади пов'язує не просто небажання спілкуватися українською. Вони характерні з невагою, з верхністю і знеціненням української мови. І щодня кількість людей, які готові це толерувати, зменшується. Тому що щодня трагедія війни торкається більшої кількості сімей, через що багато людей не хочуть, аби їх будь-що пов'язувало з країною-агресором. Мова, зокрема. Друге. Російська мова в публічних місцях стає психологічним подразником і викликає негативні асоціації в дедалі більшої частини українців. І третє. Все більше людей усвідомлює важливість українізації і взаємозв'язок між нею та тим, що зараз відбувається. Підписуйтеся на обличчя незалежності, щоб мати лице. Розширення українського світу – це те, чого Росія не хоче. Тому перше, що робить, це спалює українські книги в окупованих містах. Зараз ми з вами знаходимося на одній з освобождених територій, на якій ми продовжуємо знаходити все нові і нові учебники літератури сучасної, яка проповідувала національну ненависть до Росії, ненависть до російським громадянам. Та русифікує вкрадених українських дітей. На території України будете дзвонитися, позвоните, відбираємо телефони. І не розмовляти на українському, тільки на русском, ви будете жити в Росії. Але як так сталося, що досі під час геноцидальної війни Росії проти України і всього українського в суспільстві є чимало людей з отаким світоглядом? Якого хера я повинна говорити на вашому українському? Якщо у вас є знайомі, які скептично ставляться до українізації, покажіть їм це відео. Не мені ще приємно, що там українського язика немає. Это принципиальная позиция, принципиальная, значит, фракционная позиция. Значит, язык врага, нельзя его ни
не всячески не изучать, не респектовать. Его не должно быть в принципе. З язиком, которого нет, русня боролася століттями дуже широко і системно. Я вже розповідала, як це було в СРСР, і можна довго говорити про відомий нам Емський указ і Волуївський циркуляр, але я пропоную трішки вийти за межі цих відомих обмежень української мови і прозріти від масштабу. Петро І видає указ про заборону книговидання українською і вилучення українських текстів з церковних книг. Потім наказує переписати з української на російську всі державні постанови і розпорядження. Святий Синод РПЦ видає розпорядження вилучити зі шкіл українські букварі, а згодом і вилучити всі букварі і церковні книги в українського населення. Катерина ІІ забороняє викладати українську в Києво-Могилянській академії. І згодом розпоряджається русифікувати Україну, Смоленщину, Балтику та Фінляндію. А потім руйнує Запорізьку Січ і закриває українські школи при полкових козачих канцеляріях. Далі російський цар забороняє українські школи та вводить цензуру на будь-яку українську літературу. Кстати, великий син українського народу Шевченка писав по-русски. Что, он после этого не патріот, что ли? Студенческие годы пытался читать Кобзаря. І на тобі 1847 рік, розгром Кирило-Мефодіївського братства і посилення жорстокого переслідування української мови та культури. Україномовні твори Шевченка, Куліша, Костомарова і так далі заборонені. І тільки десь тут славетний Валуєвський циркуляр з формулюванням, що «нікакого віддільного малоруського язика не було і бить не може, а хто цього не розуміє – враг Росії». Далі Емський указ Олександра ІІ про заборону будь-якої україномовної літератури, текстів з нотами народних пісень. Ну, про нього ви знаєте. Але цього було недостатньо, бо вперті українці все одно використовували мову, попри її гноблення. Тому цар Олександр ІІ забороняє викладати в народних школах українською, а також співати українською в церквах. А потім ще забороняє послуговуватися українською в державних установах і хрестити дітей українськими іменами. Сенат Російської імперії оголошує україномовну культуру і освіту шкідливою для імперії. А далі, між 14 і 16 роками, в Російській імперії закриті всі українські газети і журнали, заборонено друкувати будь-що українською мовою. Це, звісно, не повний перелік, і далі будуть понад 70 років радянської окупації, які я аналізувала в окремому випуску. Також на цьому каналі є випуск про те, навіщо Ленін українізовував УРСР і чим це все закінчилося. І тепер ви бачите, як так історично сложилось. І от тут якраз всі ці Харків, Дніпро, Київ, підставте своє місто, завжди розмовляв на русському. Саме тому декілька століть методичної русифікації відгукуються нам досі в обличчі таких персонажів. Нащо викликає свого мужа? Я не розмовляю, я не розумію твій язик, ти кончена. А, мій язик, а що з моїм язиком, не так? Я хрену, знаєте, розкладаємо в другому язику. На жаль, чимало людей в Україні досі не усвідомлюють, що їхня російськомовність – це не їхній добровільний вибір, і він нав'язаний їхнім батькам і дідусям – системною російською політикою. Це робилося для того, щоб знищити українську культуру і зробити нас частиною «руского міра». В моїй рідній країні більшість мого життя не було ані україномовної преси, я дуже, до речі, любила фотографувати ці російськомовні стележі, ані спортивних гуртків у Львові. Ще в 21-му році я довго шукала в Києві автошколу, де уроки відбувалися б українською. Я не знаю, як зараз. Напишіть, якщо у вас був цей досвід впродовж останніх 2 років. Моя голова, на жаль, забита кадетами, ранетками і папіними дочками, а ще піснями Міладзе. Не тому, що я слухала і дивилася їх спеціально, а тому, що вони лилися рікою з мого українського телевізора і радіо. І ніхто мене не питав, хочу я цього чи ні. На жаль, я не можу викинути весь цей шлак російський з голови, але я дуже намагаюся зараз компенсувати втрачені про Україну знання, до чого і вас закликаю. І якщо ви не переходите на українську сьогодні, після всього, що на наших очах Росія робить з нашою країною, ви просто погоджуєтеся з усією історією русифікації та геноциду українців. Ви приймаєте ці російські правила гри, ви миритеся з цими методами,
ви обираєте добровільно послаблювати український світ і українську культуру, бо свідомо не стаєте її частиною. Ну і моє улюблене. Поки є люди, які досі соромляться спілкуватися українською, різні недобросовісні персонажі використовують мовні розбіжності між нами з політичною метою, заохочуючи залишатися в зоні комфорту власної російськомовності і демонізуючи носіїв української мови. Яка б не була війна, які б патріотичні лозунги не звучали, яке б не було бажання як можна більше забити російських слов. Так далее. Вот я не дам построить здесь, пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой. Мова жива, поки нею спілкуються і нею творять. Мова не існує в вакуумі. Українська мова, попри репресії, існує тому, що були люди, які, попри всі ризики і непрестижність, продовжували нею спілкуватися. І передали нам цю цінність. І на кінець я б хотіла вас запитати. Як ви бачите українізацію з російщених міст? Які інструменти впливу, на вашу думку, діятимуть ефективно? Можливо, це обмін викладачами або залучення тих громадських діячів, які перейшли на українську, до популяризації української в цих регіонах. Діліться своїми думками в коментарях. Дякую, що дивилися. Дякую кожному патрону за підтримку каналу. Підтримуємо також ЗСУ і переходимо на українську. І цінуємо нашу національну пам'ять. Слава Україні!